26 жовтня у Кременчуці виступатиме команда «Дизель Шоу» зі своєю оновленою програмою у рамках туру на підтримку Збройних сил України. Під час повномасштабного вторгнення команда «Дизелів» невпинно тримала культурний тил, допомагаючи українцям не падати духом своїм гумором. Також варто відзначити, що команда традиційно передає частину коштів від продажу квитків благодійному фонду «Дизель Фонд», який вже другий рік займається найнеобхіднішими потребами українських захисників та допомагає прифронтовим містам. Доброго вечора, ми з «Дизель Шоу». Козаки та козачки, приходьте на нові патріотичні концерти «Дизель Шоу» на підтримку ЗСУ. У Кременчуці планується проведення двох концертів поспіль – на 17.00 та 19.30. У рамках концерту кременчужан очікуватиме новий та актуальний матеріал. Для кожного міста актори готують унікальну програму, в якій будуть лише свіжі номери, які ще не транслювали на телебаченні. Глядачі зможуть побачити нових і вже давно улюблених героїв. Серед складу – провідні актори студії – Єгор Крутоголов, Вікторія Булі, Євген Сморигін, Олександр Бережок, Юлія Мотрук, Євген Гашенко, Дмитро Танкович та Яна Глущенко. Замовити квитки можна за номером телефону та у касі міського палацу культури, де й буде проходити концерт. Також за квитками звертайтесь до сайтів «Карабас», «Інтернет-білет», «Контрамарка» та «Концерт.ua». Наближаємо перемогу разом з «Дизель Шоу». Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.